Про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку не тільки говоримо далі з Сергієм Череватим, речником східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, добрий день, слава Україні. Героям слава, добрий день. Пане Сергію, от коли військові, які стоять на Бахмутському напрямку, кажуть, що гарячіше, ніж в пеклі, що стоїть за цими словами? За цими словами стоїть те, що Бахмут на сьогодні – це головна ціль ворога, зосередження всіх його головних атакуючих зусиль. За цю добу 19 разів він атакував наші позиції на цьому напрямку, 229 разів обстріляв різними системами і калібрами ствольної і реактивної артилерії наші позиції, 2 авіанальоти здійснив. Ми натомість під час відбиття цих атак знищили 133 окупанта, 176 зазнали поранень. Також було знищено зенітно-ракетний комплекс «Панцир», 3 станції радіоелектронної боротьби «Житель» і 2 «Стриж», 2 самохідні установки ворога, 2 гармати, гаубиці, бойову машину піхоти і 8 польових складів боєкомплекту. Ви називаєте такий великий перелік знищеної техніки. Як оперативно, наскільки оперативно ворог може поповнювати ці запаси? Ну, він, на жаль, ще має запаси і має можливість поповнювати. Проте з кожним днем наші героїчні воїни роблять все, щоб цей запас зменшити. І після, в результаті, в тому числі, наших вдалих операцій, така як Харківська, коли дуже багато було затрофейно ворожої новітньої техніки, таких як танків Т-90, Т-80, БТР-82, внаслідок чого ми спостерігаємо зараз, що на багатьох напрямках ворог використовує застарілу техніку типу БМП-1 чи БТР-60, танки Т-62. Тобто наш рік боротьби і знищення техніки ворога, він позначається на його бойовому потенціалі. Проте в кількісному вимірі, на жаль, хоч і дещо застарілої, він ще має техніки. Угу. Якщо повертатись до Бахмутського напрямку, заступниця міністра Ганна Маляр сказала про те, що в них є завдання до 9 травня захопити Бахмут. От що вони роблять для того, щоб це завдання чергове, прив'язане до чергової дати, виконати? Ну, вони щодоби атакують наші позиції, вони накривають їх масово артилерією, щоб знищити самі споруди, які наші воїни використовують як фортифікаційні укріплення. Проте наші герої вже багато разів доводили, ну, по-перше, саме місто, вони вже 9 місяців не можуть взяти, що всі дедлайни, які визначало військово-політичне керівництво країни-агресора, були просто нівельовані саме героїчною боротьбою і спротивом наших воїнів. Ну і навіть якщо стратегічно дивитися, це вже виглядає дещо кумедно, коли для такої найбільшої країни світу головним трофеєм на 9 травня буде взяття районного центру. Пане Сергію, а для вас особисто в чому феномен Бахмуту і от фортеці Бахмут, зважаючи знову ж таки на те, що там вже 9 місяців міцно тримають оборону наші захисники, маючи меншу кількість військових, маючи меншу кількість зброї? Це безсумнівно, це феномен українського військового духу. Це абсолютно передова військового українського духу. Це просто такий взірець того, як в російській пропаганді висвітлювали, що ніби там українці, які не вміють боротися, впадуть там за лічені години. І тут не те, що Київ, а невеличкий районний центр став просто символом, всесвітнім символом українського військового героїзму і навпаки символом ганьби російської, коли, використовуючи регулярну армію, використовуючи приватні терористичні, по суті, організації, даючи їм повний карт-бланш використовувати всі зразки зброї від термобаричних, там, всіх видів артилерії, авіації, і все, що є тільки на озброєнні у ворога, і тим не менше не пройти
один районний центр. Більш того, я вже не кажу про те, щоб прорвати системно нашу оборону, обвалити наші бойові порядки, про це навіть не йдеться. В них зараз просто це самоціль, просто взяти Бахмут. Невідомо для чого, невідомо, як далі розвивати цей успіх. Просто взяти, щоб не виглядати ганьбищим на весь світ. Пане Сергію, коротеньке уточнення на завершення. Як ситуація в Бахмуті зараз впливає на інші напрямки? От, наприклад, Лиманський, Куп'янський напрямок. Там немає атак, там обстрілюють мирне населення, обстрілюють позиції, але таких суттєвих атак, це, зокрема, і за повідомлення Генштабу, немає. От чи є зв'язок тут між ситуацією в Бахмуті і, наприклад, на цьому напрямку? Ну так, тому що на Бахмуті діють в основному атакуючою силою це угруповання Вагнера, де, по суті, під загрозу смерті і гонять. То там, на Лиманокуп'янському, за цю добу тільки три бої зіткнення, тому що діє регулярне військо і здебільшого змобілізованих. Вони діють більш обережніше з огляду на всі ризики, які вони можуть натутися в нашій обороні. Тому вони зосереджуються на артилерійському вогні, де 605 разів вони обстріляли за цю добу наші позиції, 16 авіанальотів. Проте навіть в цих трьох боєзіткненнях наші військовослужбовці знищили 34 окупанти і 79 зазнали поранення, троє попали в полон. Також було знищено новітній танк Т-90, бойові машини піхоти, БТР і самохідну установку гаубиця, і дві установки реактивного вогню «Град». Пане Сергію, ось таких новин нам треба побільше. Дякую вам за них, зокрема. Сергій Черевати, речник Східного угруповання військ Збройних сил України.